Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб Його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. Слідом за Ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм Його не виявляти. Тоді привели до Нього біснуватого, сліпого та німого, і Він зцілив його так, що німий говорив і бачив. І здивувалися всі люди і говорили: «Чи не є часом цей син Давида?» А фарисеї, почувши це, сказали: «Отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським». Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділене в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями, коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного і розграбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, а тоді дім його розграбить? Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає». У сьогоднішньому Євангелії знову зустрічаємо Ісуса у Його полеміці із фарисеями, книжниками, з релігійними авторитетами Його часу. І в цій полеміці ми бачимо не тільки десь в словах, але радше бажання фарисеїв, тих, які так дуже заради духовості, тобто зберігати кожне правило дуже докладно, готові були вбити Ісуса, тобто радили раду, щоб Його спіймати. Бачимо Ісуса як того, хто є людиною мудрою, той, який не наражає себе на небезпеку, не наражає на непотрібні сварки, не наражає на якусь незрозумілу полеміку, але радше шукає того, щоб, допомагаючи людям, інші, які думають не так, як він, почали застановлюватися і думати. Ось правдиве значення слова «метаноя». Запрошення до навернення означає у Євангелії від Матея перемінити мислення. І ця переміна мислення полягає в тому, що коли сьогодні Ісуса звинувачують в тому, що виганяє, робить добро злим духом, і бідні люди, тобто ці, котрі були зібрані, навіть ті, котрі були зцілені, не мали якогось аргументу проти вчених і добре знаних, досвідчених у релігійному житті, Ісус тим же вченим представляє, що його спосіб в будь-якому разі є діяти від Бога. Якщо люди не мали в якийсь спосіб обороняти Ісуса, Ісус сам себе захищає, говорячи: якщо я виганяю дияволом, тобто роблю добро людині, виганяючи злого духа дияволом, отже, царство диявола є розділене, бо якщо диявол виганяє дияволом, отже, не може його царство встоятися. Тому навіть в цьому випадку він діє з Божої волі. Тобто, якщо не вмієте признати, що те, що я роблю, це добро, яке я роблю, воно і від Бога, то, бодай, признайте, думаючи, що розділене царство встоятися в собі не може. І друге це порівняння, яке Ісус говорить, пригадуючи їхніх синів, тобто тих же наставників, які моляться за зцілення людей, які зціляються, Ісус запитує, то тоді вони чиїм духом чинять, тобто чиєю силою, хто їм дав владу це чинити.
І знову Ісус не залишає, тобто не позбавляє нас мислення, роздумів для того, щоб навернутися. І, власне, шукає на цій дорозі думок, серця і розуму людини, шукає її для Бога. Тому запитує також інше, представляє ще іншу притчу, каже, як може хтось здобути царство, якщо він є слабший, а йде воювати чи хоче розграбувати когось, хто є сильніший. Тобто це є нелогічно. І отже, з цієї нелогічності, з досвіду, ця нелогічність веде до того, що слід признати, Ісус діє Божою волею, Ісус діє Божою силою, бо Він є Сином Божим. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що на дорозі віри не тільки торкаєшся наших почуттів, але також торкаєшся нашого ума і запрошуєш нас до роздумів над Твоєю присутністю в нашому житті, над Твоєю дією, як те, що Ти нас супроводжуєш. Допоможи нам, Господи, іти вірно дорогою спасіння, яку Ти стелиш перед нами, і ніколи її не залишити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.